Середньовічне рабство в сучасній Україні. Як вважає австралійська правозахисна група Walk Free Foundation, наша країна на 86-му місці у щорічному рейтингу Всесвітнього індексу рабства. Це десь середина списку. За даними експертів, серед нас живуть більше 100 тисяч рабів. Тобто це ті, хто фактично є власністю іншої людини. Але якщо у вас на руках немає кайданів, але є невидимі ланцюги кабального кредиту, чи, скажімо, вас силоміць змушують до шлюбу, то це теж рабство. Окрім того, в Україні досить поширене сексуальне рабство. Найбільше сучасних невільників в Індії, а от де людям дихається вільно, так це в Ісландії та Ірландії.